Ще одну алею приведуть до ладу у Боздоському парку в Ужгороді. Ініціативу одного з підприємств облаштувати паркову зону своїм коштом підтримали члени виконавчого комітету міської ради на черговому засіданні. Звернулося до нас товариство «Оптіма Бізнес Консалтинг». Це є підприємство, яке надало проєктну пропозицію. Ми її розглянули нашою робочою комісією і вирішили подати на погодження виконкому. Даним проєктом благоустрою передбачено облаштування твердим покриттям, якби з'єднання двох існуючих алей вже центральної, там де розважальні, де атракціони стоять, і алеї, яка веде до церкви самої безпосередньо. Це буде облаштування повністю кола, облаштування дитячих ігрових майданчиків і з виходом до понтонного мосту. Крім того, міні-скульптура з'явиться у парку Підзамковий. Композицію встановлять у рамках благоустрою силами місцевого підприємця. Звернулося підприємець згідно для упорядкування прилеглої території. У них є погоджений проєкт благоустрою прилеглої території. Оскільки це скульптура, то потрібно окреме ще погодження. Ці руки будуть розставлені навколо існуючого дерева гінгу. І думаю, що це буде також окрасою біля парку Підзамково. Затвердили на засіданні звіт про роботу у 2023 році комунальних підприємств Ужгородської міської ради. Серед них і КП «Ужгородський муніципальний транспорт». Підприємство налічує 27 одиниць техніки, обслуговуємо 5 маршрутів. За 2023 рік перевезли більше 5 мільйонів пасажирів, сплатили більше 5 мільйонів податків до різних бюджетів. І, в принципі, займаємося поточною роботою з перевезення містян і гостей міста. Ну, в першу чергу, це запровадження електронного квитка. Над цим працюємо зараз. Відповідно, очікуємо, що до кінця року десь стартує вже система валідації в комунальних автобусах. І основне – це отримання осінню ще 13 нових автобусів, які замінять старі, які курсують на маршрутах зараз. Також проголосували за влаштування сімейного склепу на території кладовища Барвінок. Одне з питань порядку денного – дозвіл закладам на роботу у нічний час. Всі, що були звернення, вони всі опрацьовані, всім дозволили. Один літній майданчик, він вже подав документи про припинення своєї діяльності, тому ми відмовили, що він потім ще рік не сплачував кошти за те, що він фактично вже не буде працювати. А всі остальні ми погодили. Звернення – це фактично ресторан «ПАП Дикий Захід», знаходиться в новозбудованому будинку по вулиці Легоцького, про те, щоб дозволити їм режим роботи в нічний час до 2 години ночі. Але в зв'язку з тим, що це багатоквартирний житловий будинок, ми їм обмежили роботу до 11.00, так як це прописано діючим законодавством, у літній час, у зимовий час – до 22.00, а в літній період – до 23.00. Після детального вивчення затвердили паспорти відкритих майданчиків. Кільком відмовили. Також не підтримали рішення щодо розміщення МАФу в центрі міста. Було звернення щодо розміщення, значить, малої архітектурної форми. Це такого червоного кольору є така невеличка, ми називаємо МАФ, біля 16 поверхівки. Ми прийняли рішення про його демонтаж, тому що він такий має непривабливий вигляд. Там є багато звернень щодо там недоліків його робити. Тому ми даємо 10 днів для самовільного демонтажу. Якщо це не буде зроблено, то силами комунального підприємства ми його демонтуємо. Прийняли також на засіданні низку опікунських рішень.